всіх, хто з нами на телеканалі Київ. Це програма «Столиця. Підсумки». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, в цій передачі ми будемо підсумовувати тиждень, що минає, і обговорювати ті питання, які були найбільш важливими і резонансними. Ну, наприклад, надзвичайний стан в енергетиці в результаті енергетично-транспортної блокади на Донбасі. Спроби Росії погіршити ставлення до України в світі, ну і, власне, навіть серед держав СНД. Роковини протистоянь на Майдані і робота українського парламенту. Але, власне, з вашого дозволу, наші шановні глядачі, хотів би всі ці питання і інші питання, які, можливо, ви запропонуєте, коли будете долучатися до нашої розмови, провести десь в лінії між за та проти. Оскільки всі ці питання, які я перелічив, щодо них є як мінімум дві позиції. Хтось круто за, а хтось круто проти. Можливо, і проблема нашого суспільства полягає в тому, що в нас не з усіх питань є якась єдина позиція, єдине бачення на те, чи це правильно, чи це неправильно. Все це будемо сьогодні обговорювати в нашій передачі. Власне, зараз я із задоволенням представляю гостей нашої студії. Це Ігор Луценко, народний депутат України, фракція політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», голова підкомітету парламентського комітету з питань запобігання і протидії корупції. Пане Ігорю, доброго вечора. Вечір добре. Олександр Черненко, народний депутат України, фракція партії «Блок Петра Порошенка», член парламентського комітету з питань правової політики та правосуддя. Пане Олександре, доброго вечора. Вітаю. Володимир Цибулько, політичний експерт і депутат одного з попередніх скликань Верховної Ради України. Пане Володимире, доброго вечора. І Василь Яблонський, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Василю, доброго вечора. Доброго вечора. 223-09-71. Традиційно ми працюємо у прямому ефірі. Будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. Ну, а ми, панове, починаємо з теми, яка була, ну, топ-темою. Це запровадження надзвичайного стану в енергетиці. Я недаремно, починаючи передачу, сказав, що от скільки було запитань, скільки було думок в студії. Ну, я, пане Ігорю, до вас адресую зразу. Я не побачив таку кристалізовану позицію, чи більшість круто за, чи більшість круто проти цієї блокади. Наводяться як аргументи за, так і аргументи проти. Ваша оцінка ризиків, або на якій ви позиції, як політик, як народний депутат. Прошу, будь ласка. Ну, як це? Міг би носити значок «Блокую» з 2015 року. Так. Ми в 2015 році почали блокування Криму. В принципі, це продовження цієї історії. Тобто, ми взяли паузу на законодавчу роботу, зробили законопроект по окупованій території, про нього не забули. Ми подали, але і не ухвалили. Але не ухвалили. Чому? Тому що, звісно, його ніхто не збирався ухвалювати, аж поки не почалася ця нинішня історія, аж поки не стало очевидно, що не громадськість мусить там ставати різати рейки, а держава мусить врегулювати це питання. Що ми туди пускаємо, а що ми туди не пускаємо? Кого ми випускаємо туди, кого ні? Ну, те, що так це повільно відбувається, це не означає, що це не є логічним і не є таким структурованим процесом. Тобто підходи, котрі зараз сплановані в законі про окуповані території, вони задають порядок наших дій насправді на десятки років. Зрозуміло. І не тільки в частині товарів, а в частині, скоріше, навіть і людей. Оцього порозуміння. Тому те, що зараз сталася блокада, це стало достатньо серйозним поштовхом на цьому шляху. І, безумовно, ми зробили величезний крок вперед. Зараз емпіричним шляхом показали, що реально відбувається, наскільки ми залежні від терористів. І що від цього треба позбавлятися хоча б в короткостроковому часовому вимірі. Зрозуміло, пане Олександре, на вашу думку, чи дійсно б розставив крапки, як в народі кажуть, над «і» оцей законопроект ухвалений, а потім і закон про окуповані території, де чітко було б зрозуміло, хто, як, в яких обсягах, які товари «і»? Друге підзапитання, чи не є ця блокада, оскільки там ідейними, да, натхненниками виступають депутати від «Самопомочі», чи не є це протистояння між Порошенко і Садовим плюс Михайло Саакашвілі? Прошу, будь ласка. Ну, я би і не спрощував так всі ці речі. Так. Якщо говорити, ну, так, коротко, дійсно, я в тому вигляді, як сьогодні є блокада, я її не підтримую. І як я не підтримую будь-які спроби, знаєте, дати прості питання, прості відповіді на дуже складні питання. Абсолютно згоден, що ця невизначеність з цими територіями, з обміном, всім вона, ну, вона не те, що повинно бути. І, можливо, ті процеси, які зараз розпочалися, їх потрібно давніше розпочати. Так. Але сьогодні дійсно питання вже, Ігор правильно сказав, перейшло в політичну площину, є законопроекти, треба думати, дискутувати. Те, що сьогодні відбувається там
на цій лінії розмежування, воно вже не просто ігри, не просто там садовий проти Порошенка, як ви сказали, це сьогодні... Так це не я сказав, це я вас запитав. Це вже... Це не так, сьогодні це дійсно загрожує національній безпеці, тому що ми бачимо, що зупиняються підприємства, зупиняються... Ну, закінчуються запаси на ТЕЦ, і окей, проблема оголила, і це правда, і давайте зараз сідати і думати, як цю проблему вирішувати. Зрозуміло, пане Смирнов. Але сьогодні блокувати далі, це означає сьогодні, ну, дійсно підривати країну. Давайте сідати і цю проблему вирішувати. А може, треба було трошки раніше, м'яко кажучи, сісти і цю проблему якимось чином вирішити? Це я так м'яко, трошки сказав раніше. Треба там рік, наприклад, 1 грудня 91-го року. Навіть так. Ну, а насправді ситуація, яка склалася, вона, це сума, скажімо так, збіг інтересів. Це сума, в якій склалися перше інтереси політичних груп в парламенті, олігархів, які постраждали, згадаємо приватизацію одного серйозного банку, і тінь цього олігарха там маячить. Так. Далі, інтереси Москви. Так. Тому що будь-яка дестабілізація України руками самих українців – це мрія Путіна. І тут раптом складається так, що українці своїми руками готові підірвати свої, залишки своєї економіки, тої, що встояла. Ну і третє, що найсумніше. Станом, той баланс, який склався на сьогодні, те, що його ревізувати не можна, це неправильно. Його треба переглядати. Його треба. І ця блокада змусить зараз всіх переглянути певні позиції. Але що робити перше? У нас виходить так. Для того, щоб змусила ситуація переглянути позиції, треба блокада. Ні, не треба блокада. Або щось таке яскраве, будь-яка ескалація, вона, скажімо так, має дуже короткотермінову гру. От подивімося. Всі мислять так. Призупинити поставки вугілля на український ТЕЦ. Далі. Є рішення РНБО, де прописана програма, і де включно з переведенням українських ТЕЦ на газову групу вугілля. Хочу нагадати, що ці обставини перевантажили атомні станції. Зараз в енергетичному балансі атомна генерація складає 60%. Так, було 47, так, ви праві. Так, тобто треба враховувати, що одну загрозу ми перекриваємо іншою загрозою. А тут ще є одне питання. Що таке навіть контрабанда, навіть проникнення, взаємне проникнення товарів? Це робочі місця. Доки Україна забирає з окупованої території вугілля, шахтарі сидять в шахтах, а не беруть берданки і йдуть воювати проти України. Зрозуміло. Пане Василю, є така теза, яка лунала впродовж цього тижня від одного з експертів, що, мовляв, там, я ж без закидів, правда, але є певні такі інтереси, от пан Володимир сказав, політичні, ну, є і інші там, які так близько з політичними, що от роковини Майдану зараз пройдуть і блокада ця розсмокчиться, якби, сама собою. Ну, знову ж таки... Як у нас деякі майдани тут, ви знаєте, да, були-були, а потім де вони, да? Є любителі, якби, конспірологічних теорій, які, в принципі, говорять про те, що все це, якби, є певною сумою і, скажімо, річниця Майдану і блокада, вони пов'язані речі. Знову ж таки, ці речі також не можна виключати, що вони пов'язані. Хтось може малювати собі, на цьому, може собі малювати такі картини, але я, в мене, знаєте, таке двоєсте ставлення до блокади і до цих всіх речей, оскільки з одного боку блокада в майже в розпал опалювального сезону, це трошки якби ніби ніж в спину. З іншого боку, ці всі проблеми давно треба було вирішити. Оце свідчить передовсім про те, що ви не політик. Бо якби ви були політиком, вам би була б чітка позиція або та, або та. Я хотів би, знову ж таки, а тут, як експерти, отак всі говорять, що і ту позицію можна зрозуміти, і цю позицію ніби можна зрозуміти. Наштовхнув мене на одну думку пан Володимир, коли він говорить, що Росії вигідні ці речі. Ми на цю тему трошки далі будемо. Ну, буквально два слова. Росії вигідно.
очевидно, і коли ми купуємо вугілля в Ордло, оскільки ми все ж таки фінансуємо, ну, скажімо так, платимо зарплату, умовно кажучи. З іншого боку, якби ми перестанемо купувати вугілля в Ордло, ми почнемо купувати газ. Воно може не вистачати. Це знову буде Росії вигідно. Тому, насправді, дуже є велика проблема, і це блокада, вона її загострила. Дійсно, є проблема енергетичної залежності. Залежності. Ми послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Звати на Петруки, селиця. Прошу. Місто Київ. Прошу. Якщо у нас серед зими уряд запроваджує надзвичайний стан енергетиці, значить уряд підготувався і країну підготував до опалювального сезону. Уряд має піти відставку. Це перше питання. Друге, якщо говорить пан Кайчук Тимошенко, мати корупції, то я думаю, що Ющенко разом з Порошенком – це батьки корупції в Україні. Ну, знаєте, перше відреагуйте, звичайно, а тут уже, бачите, так на внутрішню політику переходимо, якраз на протистояння між пані Тимошенко і паном Гройсманом. Так як, до речі, може знаєте, як пані Тимошенко відреагувала на те, що вона мати української корупції? Це ж прем'єр сказав, це ж не хтось на вулиці. Знаєте, я вигукнув. З тих пір з нею не спілкувався, я думаю, що іронічно. Uh-huh. Ці матримоніальні питання, це якось вже входити, вже дійшли до такого. Але я хотів би відреагувати на перше питання. Так, так. Там було якраз дуже правильно сказано. І пан Насалик, міністр енергетики, і пан Гройсман нас на початку опалювального сезону запевняли, що вугілля і газу нам вистачить на весь опалювальний сезон. Як тільки вийшли декілька людей на рейки в одній точці, перетину лінії розмежування, виявилося, що це проблема. Це було проблемою декілька тижнів, поки лунала ця інформаційна кампанія, потім зрозуміли, що народ не ведеться на ці всі крики, що зараз нас зупиняться. І потім вже почали навпаки заспокоювати людей, що от де пішли знову заяви, що все буде в порядку, ми введемо надзвичайний стан, зможемо вирулити, і все буде гарно, навіть віялові відключення не будуть не більше, ніж в 2014 році, коли вони були. Тобто ми бачимо, що, ну, принаймні, істину ця блокада вже показала. Ми побачили об'єктивний стан, що ми можемо прожити без вугілля з Ордло. Ми можемо існувати автономно. На запасах. Мене... Звідки... Безумовно. Звідки ті запаси взялися? Вони ж не знають. Безумовно. Тільки... Тобто, якщо ми будемо виконувати... Запаси перед сезоном накопичені. Да. І Україна була готова до сезону, тому і надзвичайний стан, тому що надзвичайні події, якби все йшло нормально, ми б нормально пройшли сезон. Очевидно, да. Що нормально? Ненормально? Це є, ну, поза легальною діяльністю закупка вугілля у терористів. Погодьтесь, не можна у терористів купляти, та немає там українських підприємств. Ігоре, ви парламентарі. Шановні панове, ви туди поїдьте, спробуйте звідти повернутися. Розумію, виїздили. Питання не в тому. Куди? На нуль. А давайте туди, поїдьте в Ордло і пошукайте там українське підприємство. Підіть до Захарченка і спитайте, а де тут українське моє підприємство? Формально. Зареєстровані, вони в Україні. Слухайте, зареєстрована вся ця територія, це вся територія України, крапка, тут взагалі не обговорюємо. Що там, що реєструвався, чекайте. Якщо вони реєструються в Росії, ми будемо знати, що вони російські. А? Вони платять податки. Хто? Захарченко, звісно. За відомістю СБУ вони платять половину з тієї суми, котрі ми закупаємо за вугілля, платять половину Захарченко і цьому, і Плотницькому. 47%. Це СБУ підтвердила, всі про це знають. Дякую. То що ми фінансуємо? Нагадаю, шановні нашим глядачам, 223-09-71, будь ласка, активно долучайтеся до нашої бесіди. Пане Олександре, ви як представник коаліції, ну, відчуваєте, що дійсно парламент має зібратися, приділити цьому питанню, ну, більше уваги, ніж, ну, це треба ж, правда, зібратися, правда, щоб форум був там, депутати прийшли. Це я так з натяком на те, що щось останнім часом парламентарі наші на роботи якось ходять дуже дивно, так? По п'ятницям взагалі там їх нема. І в четвер вже не ходять. В четвер якраз. Ну добре, вівторок сісти. Не, окей. І якимось чином це все розуміється? Ну, от якимось чином. Тут же ж не якимось чином. Тут треба це зробити дійсно добре, нормально. Окей, затягнули з цим. Ніхто не сперечається, як дуже з багатьма питаннями. У нас там куди не глянь, все треба було робити на позавчора. Але сьогодні є... Ну, дякую вам за відвертість, пане Олександре. Ну, це правда, це так. Ви говорите правду. Але дивіться, є законопроект сьогодні тільки один, Оксани Сироїди. Є там, ну, я там не готовий сказати, ще є певна процедура, ще на 15 днів на альтернативні. Я знаю, що такі готуються. І те, що ця тема має законопроект прийти обговорення в комітетах, це процедура. Тому те, що ми там приймемо на наступному тижні, ну, давайте теж не тішити ілюзіями.
не тому, що хтось хоче, не хоче, прийде, не прийде, є певна процедура. З того, що я знаю, сьогодні є кілька ініціативних груп, і не обов'язково там, щоб не казали, що хтось там влади напише якийсь закон, громадські середовища, які критично ставляться до законопроекту «Сироїд» і там готують частину депутатів свої. А коли ми побачимо, скільки є законопроєктів, чи якийсь узгоджений, очевидно, тоді ми будемо говорити, якщо ми говоримо про правовий статус окупованих територій, сьогодні де-факто окупованих. Але питання от енергетичної безпеки, питання дійсно модернізації наших підприємств, питання пошуку альтернативних джерел, і це треба робити. Ви праві, і не лише в парламенті. Тут має бути багато робити Кабмін. Ви як професіонал все це чітко розклали, як воно має бути з точки зору легітимності, пане Василю. Але в нас щотижня такі екстра ситуації відбуваються, як в політиці, так і в економіці, в енергетиці, що, ну, якось би пошвидше це все розрулювати, правда? От тільки щось відбувається, чому ж парламентарі там на позачергове засідання не зібралися? Ну, нікого нема, ініціативи нема, будемо чекати там два тижні, а потім зберемося і там якесь рішення, і ще будемо 15 днів там дивитися, чи з'являться якісь альтернативні. А не можна якимось чином швидше це вирішувати, на вашу думку? Чи не проблема головна в тому, що у нас якраз є дві позиції, хтось за, хтось проти? Ну, це прекрасно, що є дві позиції, погано, коли є тільки одна позиція. Ну, я думаю, що якщо задавати запитання, чому парламентарі цього не роблять, отут є два парламентарі, я думаю, до них краще ці запитання ставити. Так проблема ставити, в тому, що ці якраз це роблять, ну, ці парламентарі конкретно мають на увазі. Я розумію. Я хотів би повернутися ще до, якби, запитання глядача. От так. В суспільстві є таке бажання швидких і однозначних рішень. От до цієї кризи, яка є, зачекайте секунду, давайте ми ще відправимо уряд у відставку. От для повного щастя, от давайте ще от зараз, в даний момент, тому що уряд не підготовився. От ми відправимо уряд у відставку. Ну, я зараз перерозумію, да, після запитання глядача. Як на мене, це трошки така ситуація, нагадує ситуацію депутата Парасюка, ви хотіли про депутатів. Давайте гордо замерзнем, ніж здамося. Ну, як варіант. От, я тут не аналізую, хто як, під яким соусом що висловлює, але я знаю одне єдине. Гордо замерзнемо, давайте, тільки разом всі, розумієте? Якщо кудись іти, то давайте всі збираємо. Я не хочу з депутатами замерзати, розумієте? Я взагалі ні з ким замерзати не хочу, бачите. Але якщо депутати заявляють, то давайте ставайте перші, і тоді вже хоч воно виглядати, ми знаєте, більш логічно, правда? Ініціатори замерзання мають замерзнути першими, тому... Ну, як і треба проконтролювати процес, пане Володимире, вони не замерзнуть. Шановні, послухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка. Здравствуйте. Слухаємо вас уважно, прошу. Конечно, извините, скажем так, подобного рода передачи, они даже в вашем исполнении, извините, ведущий, скажем, больше походят, конечно, скажем так, на какую-то вот смех для обывателя. Вот. Но, скажем так, мой вопрос следующий, скажем, или скорее предложение к депутатам, которые присутствуют в студии, скажем так, вот выдвинуть законопроект, проголосовать, скажем так, за то, чтобы первыми, кого отключают VBR-ные отключения, первое должны кого касаться, это, скажем так, господина президента Украины, господина премьер-министра, вот, и всех остальных товарищей, которые сидят и рассказывают, дурят народ откровенно, рассказывают нам о том, что мы чего-то не смогли сделать за 3 года. Поэтому хотелось бы, может быть, в этом ключе, скажем так, работать парламентарием, не знаете, слушать этот бред сивой копыты. Шановні, дивіться, дякуємо вам за те, що ви це зробили акцент, але буквально за 15 секунд до вашого дзвінка, коли ви до нас доєдналися, я що щойно говорив? Що якщо ви ініціюєте, давайте ставайте першими, ведіть за собою, демонструйте приклад, правда? От тоді люди вам будуть вірити, або може й не будуть вірити. А коли так, от ви там давайте віялові відключення, я не... Торкнеться, ви мені скажіть так, як воно є. Віяло відключення Грушевського 5, Банкової і Кабміну торкнеться? Якщо торкнеться, я ще якось це сприйму як громадянин. Воно його торкнеться? Парламенту торкнеться? У Ахметова питати, бо він... А я думаю, що не торкнеться. Дивіться, якщо... По-перше, так, прошу, будь ласка, а потім ви скажете. Якщо можна. Я хочу підкреслити, що насправді надзвичайний стан енергетиці, якраз оце те, що просить наш слухач чи глядач, так це і передбачає. Тобто уряд, власне, пішов от за побажаннями.
Значить, в першу чергу будуть мінятися графіки роботи, в тому числі і відключатися, до речі. Графіки роботи великих промислових підприємств. Тобто будуть стимули для того, щоб вони працювали більше вночі, коли електроенергії надлишок, аніж в день, коли її не вистачає. От суть, надзвичайного стану. Тобто, в принципі, за великим рахунком, є вже всі правові підстави, навіть поза воєнним часом, воєнним станом, певним чином застосовувати санкції щодо пана Рената Леонідовича, який накопичив колосальні мільярди на оцій різниці між Роттердам Плюс і 700-800 гривень з окупованих територій. От в нього ці мільярди треба якось конфіскувати. Я вважаю, що легально було це зробити законом, але навіть якщо в такій формі надзвичайного стану, щоб він все-таки напружився і проспонсорував свої підприємства на цей новий графік, то все буде плюс країні. І це буде справедливо. Зрозуміло. Ваша думка, пане Олександре, прошу. Є моя думка з приводу відключити президента. Розумієте, можна відключити весь Печерськ, включно з нашою студією, де вона знаходиться. І це насправді нічого не вирішить, тому що вночі ні президента, ні депутатів немає на робочих місцях, а якщо відключать мене як депутата, я живу в звичайному багатоквартирному будинку. Тобто, я розумію, я за те, щоб відключень не було взагалі. Так, це ясно. І я сподіваюся, що їх не буде, що ми пройдемо цю кризу, і треба бути готовий до всього, тому уряд про це заявляє і так далі, і так далі. Ми ж не вирішимо питання відключенням депутатів президента. Якби ми цим вирішили з питання енергетичної безпеки і незалежності, я готовий при свічках жити. Але іронія в тому, або навіть не іронія, а насправді печаль в тому, що питання треба вирішити комплексно. І не лише законами, то дійсно повинні працювати і уряд, і місцева влада, і самі підприємства мають вводити в себе енергозберігання. І навіть мешканці звичайних квартир. Пане Олександре, пане Володимире, будемо йти динамічніше, тому що ви скажіть мені одне. Я хочу розставити деякі акценти, тому що наші законотворці говорять так, ніби в нас вся генерація державна, всі розподільчі системи державні, і цим розпоряджається тільки чиновник. Хочу нагадати, що розподільчі мережі в нас приватизовані. Часткова генерація приватизована. От я згадував про ядерну генерацію, це державна генерація. Ще чого не вистачало, правда? Тільки частково, Центренерго держава. Тому там, де є бізнес, бізнес зацікавлений в продажу електроенергії і в отриманні прибутків. Інші інтереси, тому, якби цим керував чиновник, він би справді розподіляв. А там, де є ринкова економіка, там отих схем... Давайте її точніше назвемо. Не ринкова економіка, а дикий капіталізм. Так воно... Ну ні, вона все-таки ринкова. Зараз обов'язково, бо в нас є глядач. Послухаємо, і ви під'єднаєте свої два слова до відповіді на запитання. Прошу, будь ласка. Щось перервався в нас зв'язок. Два слова, прошу. З одного боку, ми повинні розуміти, що є велика відповідальність уряду, оскільки той же самий Насалик восени говорив про те, що ми можемо абсолютно обійтися без цих речей. За це треба нести відповідальність. Ініціатива звільнити, вірніше, відправити у відставку і прем'єра, і Кабмін. Як ви до цього ставитесь? Я знову ж таки, за це має бути політична відповідальність. Звичайно, треба в будь-якій країні нормальній, тут він би сам подав відставку, тому що мені здається, що він наобіцяв, а потім дивиться, в принципі, можна і звідти купувати. І от таким чином можна далі працювати. Це неправильно. З одного боку, з іншого боку. От та проблема генерації... Він мається на увазі міністр енергетики. Звичайно. Прем'єр, звичайно. Звичайно. Я поки що кажу про того, хто нам обіцяв. Ну так. Скажімо, що ми обійдемося без ресурсів з окупованих територій. З іншого боку, приватні, скажімо, власники тих же самих теплоелектростанцій, вони абсолютно не поспішають вкладатись, модернізуватись для того, щоб не використовувати антрацитну групу, а використовувати вугілля, яке є газову групу. І таким чином ми могли абсолютно спокійно. Це до питання відповідальності бізнесу, до питання... Це те, що говорить пан депутат, що треба це питання вирішувати комплексно. В тому числі. Це дуже важливо. І ми повинні пояснювати людям... Тільки в мене таке враження, що ця проблема взагалі тільки з блокадою і виникла. Знову ж таки, я думаю, що вони насправді розраховували на те, що і далі
далі буде антрацит поступати. Їм не треба ні вкладатися, нічого. Я думаю, що пов'язані і люди з антрацитом, і пов'язані люди з теплоелектростанціями, їм це просто вигідно. Пане Олександре, ну коли люди розраховують, що і далі буде антрацитова група вугілля надходити, то вони ж на чому ж базуються, правда? Не просто ж зі стелі взяли такі розрахунки. Перше, були зроблені запаси в міжсезоні. Перше, досить великі. Ну, люди знаєте, як базуються. Ну, як воно працює, то воно і працює. Да? Доки не клюне. У нас, на жаль, і бізнес, і олігархи, вони звикли, що там вирішують, щоб виникне проблема, то вирішаємо. Поки нема проблем, цього і не буде. Я пропоную просто речі своїми іменами називати. Ахметов – це не бізнес, це криміналітет найвищого рівня, котрий захопив колосальні активи на нашій державі. Просто пограбував нашу країну. І зараз, звісно, він не є ефективним власником, тому що він, в принципі, не може ним бути. Він завжди вбивав, у нього кладовище на Донеччині, вбитих ним людей, його людьми, його бандою. І зараз, звісно, він продовжує в своєму стилі. От він нагапав. Я буду, так, буду купляти в Орделу, буду заробляти на вас. Ну зараз ви мене притиснули, ну зараз буду рішати. Ага. Ну, така політика. Панове, зараз у нас рекламка, мені підказує, десь хвилинки під 4. Потім після паузи цієї, після неї, ми продовжимо нашу програму і закликаю активно долучатися наші глядачі. Ми поговоримо про, власне, подію, яка сьогодні була, ну, топовою сьогодні. Це те, що Путін офіційно оголосив про визнання паспортів ЛНР і ДНР. І як далі в цьому контексті буде розгортатися ситуація? Це фактично вихід Росії з мінських домовленостей? Це фактично, що це? Все це будемо обговорювати вже в другій частині нашої передачі. Дочекайтеся і доєднуйтесь до нашої бесіди. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця підсумки». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. Дуже коротко нагадаю, що в нас в гостях народні депутати України Ігор Луценко та Олександр Черненко, політичний експерт Володимир Цибулько і заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень Василь Яблонський. 223-09-71, телефон продовжує працювати. Будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. Пане Олександре, давайте з вас другу частину, оскільки ми вже заговорили за те, що російський фактор і використання. От ми далі будемо говорити про 3 роки, да, після Майдану. Ви знаєте, я хотів би поцікавитися. Ви просто так якось відреагували на те, як я сказав, що Путін оголосив про визнання паспортів оцих республік, так званих, да, ЛНР і ДНР. Зразу почались такі коментарі, що, мовляв, ну, не так від аналітиків навіть, а от президент готує заяву, да, у відповідь на цей указ Путіна про паспорти. Пан Турчинов, секретар РНБО, де головою є, знову ж таки, президент України, сказав, що визнавши паспорти ЛНР, ДНР, Путін вийшов з мінського процесу. Що ви думаєте як політик цього всього? Прошу. Ну, очевидно, треба розуміти, хоча, да, ви, якщо читали повідомлення Кремля, да, то вони навпаки кажуть, що це не виконання мінського процесу. Це, ну, це абсолютно, ну, якби, ахінея, але, безперечно, кожен це подає на свою користь. Це не дарма сталося сьогодні в суботу, да? Чи часто Путін в суботу підписує укази? Очевидно, ні. Очевидно, це сталося як відповідь на ту ганьбу, яка от останній тиждень з усіх європейських, американських столиць потроху йшла на Путіна, і такий апофеоз був вчора і сьогодні на Мюнхенській конференції. Тому, безперечно, коли Росія очікувала, чим закінчаться вибори, коли вони закінчились перемогою Трампа, вони шукав, в Трампа ж було кілька там сценарій поведення, і Росія працювала, вичікувала. Останній тиждень розвіяв будь-які ілюзії, да, Кремля на те, що нинішня американська адміністрація з нею вийде щось там порішать. Заяви звучали щодня, одна різкіше іншої. І, відповідно, це вже була, і навіть коли обстрілювали Авдіївку, щоб так можливо, якимось чином це вплинути, не спрацювало. Це був демарш, це був подразник. Я не думаю, що це там реально вплине там на ситуацію, що багато хто зараз з цими паспортами поїде в Росію. Росія сама цього не хоче. Вона, ну, і для них це чергова дестабілізація. Але це був от така поза, яку сьогодні часті обговорюють, всі обурюються, а Путін показує, ну, бачите, Я буду робити те, що я вважаю за потрібне. Так, дивіться, одна справа вичікувати позицію адміністрації Трампа. Подивилися, позиція не та, яку б хотіла бачити, да, Росія чи там Кремль. Позиція Європейського Союзу продовжується. І
Франк-Вальтер Штайнмайер, який вже став президентом, да, і пані Меркель продовжують наголошувати на тому, що про якісь там зняття санкцій чи щось таке, такого і близько бути не може. Ставка йде на інше, давайте посваримо Україну з республіками там СНД, наприклад, тією ж Білорусію. Ну, тобто так, як мені, як кажуть, митьом, да, так давайте катанім. Ну, прошу, будь ласка. По великому рахунку, навряд чи, знову ж таки, вдасться посварити з Білорусі, оскільки якраз, це ж все по Фрейду, якраз білоруси сваряться зараз з Росією. Ну, так, так. По великому рахунку, тому, якби, це можливо, мріє. Питання в тому, от, визнання, да, цих паспортів, мені здається, що це дуже, ну, якби, для Путіна хід нормальний в якому розумінні. Якщо б він давав російські паспорта, їх би потім важче було вирахувати. А так, якщо вони виїдуть з цими паспортами до Росії, їх легше буде взяти докупи і десь завести, скажімо, в територію, де є обмежені дії. І знову ж таки говорити про цей хід, на превеликий жаль для Путіна, от, власне, карт там козирних чи простих якихось, якими він може ходити, в нього стає все менше і менше. От, світ показує, і, власне, от, те, що він визнав, це до певної міри це акт відчаю, тому що йому треба щось демонструвати, але кожним разом от, гра понижується, і ну, це насправді це не хід держави, лідера держави, який претендує стати там світовим лідером. Так. Послухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. От за це визнання паспортів. Лично мені от цього не холодно, не жарко. Мене лучше тарифи безпокоять. Так. І те, що повисять ціни на електроенергію. Це раз. А друге, Путін захотів, то й визнав. Це його проблема. А там хай собі висказують і занепокоєння Порошенко, і обурення своє висказує Турчинов. Йому глибоко наплівати на це. Он що захотів, то й зробив. Ну, з одного боку, ви, звичайно, праві, а з іншого боку, знаєте, ну так тоді ми будемо, давайте, говорити про, я не знаю, про лампочку, от, яка там горить так, хтось каже сяк, хтось каже так. Ми на те і засіб масової інформації, для того, щоб брати різні пласти, так би мовити, тієї чи іншої проблеми, якого б гатунку рівня ці пласти б не були. А щодо тарифів, ну, знову до вас, пане Юрію, так, да, тому, а я ж знаю, кому адресувати ті чи інші питання. Ну, вже було на рівні Кабміну заява, що, мовляв, давайте НКРЄ, ну, вивчіть обґрунтованість, да, економічну доцільність там цих тарифів. Ви мені скажіть, економічна, так би мовити, складова на нинішній ситуації і економічна обґрунтованість, ну, як мені здається, це різні речі. Знаєте, я ніколи не чув, може ви знаєте більше, хтось колись комусь покаже, як вони ґрунтуються на чому, щоб ми могли сказати, наприклад, дійсно, отака сума, вона велика, да, але це економічно обґрунтована ціна. А так я не знаю, може знаєте ви щось. Прошу, будь ласка. Значить, я знаю, що ми близько року добиваємося створення спеціального парламентського органу, який буде розслідувати об'єктивність тарифоутворення так. в енергетичній сфері. Так. Нам це блокують, відповідно, весь цей період. Ми не дамо вам. А чому? Ну, тому що не треба вам туди лізти. Блокує БПП і Народний фронт. Ну, давайте не показувати на Олександра, це не Олександр блокує. Представник. Ну, представник. Я але, не кажу, дивіться, що це він. Я ж не сказав це. Зараз у нас... Він блокує, просто їм голосів не вистачає. А, ну, просто вам голосів 400 голосів не вистачає. Значить, насправді, зараз красиво за цю справу... Так, так. За цю справу взявся Юрій Віталійович Луценко. Так. От, на щастя, у нас з'явилася Генеральна прокуратура, котра відкрила два кримінальних провадження. По об'єктивності встановлення тарифу оцього «Роттердам Плюс» і використання його. Друге – тарифу по газу, тобто ціноутворення по газу. Є підозра, що і там працює одна і та ж схема. Коли під лозунгом диверсифікації, так. не закупівлю окупанта окупованих територій, енергоресурсів, встановлюється високий тариф, який включає оці всі затрати на диверсифікацію, європейські ціни і так далі. А натомість у Росії у окупованих територій закупаються ці енергоресурси. Різниця комусь йде в кишеню. Кому? От кому, нехай Юрій Віталійович Лисенко мені усі поноваження генерального прокурора. Я не буду вимагати прізвища. Вияснить. Ви для себе я знаєте, думаю, кому ця різниця? Точно, це Ахметов і Кононенко. Так. Вони є бізнес-партнерами по одній і тій же схемі. По газу, ну, є міркування, поки що ще не буду озвучувати. Не хотів би там прізвища.
Але я хотів би ще щодо, якщо можна... Ну, пан Ахметов зрозуміло, якщо воно так, а пан Кононенко це трошки тінь лягає, ідея, ви ж розумієте. Так, безумовно, тому що це одна і та ж схема, тому що загалом і державні підприємства, вони також отримували вугілля з окупованих територій донедавна. Я хотів би ще зауважити з приводу того, що от байдуже, що Путін втручається в наші справи. Це, ну, не байдуже. Байдуже. Чекай, це дуже важливо. Це не байдуже. Чому? Тому що Путін знаходить іще один зараз інструмент для того, щоб і Захід, і нас підштовхувати до виконання мінських протоколів. А мінські протоколи гласять, що у нас тут громадянська війна, що ніякої російської агресії немає. Де там написано таке? Немає. Це, де там таке написано? Там жодної немає згадку про російську агресію. Є військовий конфлікт, який, в принципі, стоп, є, лише... Скажіть мені, виведення хто є сторонами підписання мінських угод? Сторон, значить, я точно знаю, я за свою державу відповідаю, так. Україна не є стороною підписання мінських угод. Ні, де-юре. Сторонами підписання мінських угод є Україна, Росія те, і ОБСЄ. Те, що там три бомжі, Кучма, там, Янукович, Медведчук і ще там підписалися під цією папірцем, це, даруйте, мене абсолютно не цікавить. Я парламентар, Олександр парламентар. Ми всі міжнародні угоди мусимо ратифікувати. В середу ми займаємося тим, що ратифікуємо міжнародні це угоди. Так, так. Тому ніяких угод Україна не підписувала. І більше того, навіть не виконувала, вам скажу. Жоден пункт Мінських угод не був виконаний. Тому навіть де-факто нам ніхто нічого не пред'явить. У статусу міжнародного договору справді Мінські угоди. Так, немає. Тому давайте, я кажу, Мінські протоколи. От вони зібралися, там щось написали, а концепція в них там закладена, що це громадянська війна. Пане, чому? Але припинення вогню першим. Припинення вогню, передача полонених і так далі. Це ну, зрозуміло. Так, але ж немає припинення вогню, воно гатять і гатять. Безумовно. Так, а в чому проблема? В тому, що там пропонується, що давайте виборами загасимо війну. До виведення військ. Там чітко прописано, до 15-го року треба завершити зміни в Конституцію. А після цього Росія виводить там війська, зброю формування виходить і так далі. От чому питання? От чому питання? Не виведена вона, очевидно, ті війська. Відпали через дію Росії. Ну, це питання зняти. Пане Володимир, у нас глядач, так, давайте це правда, знімемо. Що, да, ніхто потім... не виконує, це інше питання. Да. Да. Послухаємо вас, шановні глядач. Прошу, будь ласка, говоріть. Здравствуйте. Добрий вечір. Да, мне немножко хрипше, извините. Ничего страшного. Я Игорь Луценко. Угу. Мне кажется, вот мне кажется, что такая паника у всех этих Ахметовых и власти по поводу блокады возникла не только потому, что там сейчас нельзя проводить вагоны с контрабандой и с углем, но сейчас нельзя оформить составы, которые идут только на бумаге. Понимаете меня? То есть они покупают у себя же фиктивно, составы не идут, они оформляют, что идут. Затрати увеличуються, наші тарифи увеличуються, вони туди гроші відправляють. Ми зрозуміли. Тобто повітря йде, а не товар. От що мається на увазі. Ну, я, безумовно, а якщо блокувати, я вважаю, що то потрібно не... просто так, в рамках кримінального провадження розбиратися про те, кому йшли ці гроші, на яких підставах. Чи це було об'єктивно відносно тарифу Роттердам Плюс і так далі, чи ні. А де залишалася різниця? Хто ділився з ким цією різницею? Це зрозуміло, що без сприяння СБУ, яке безпосередньо президенту підпорядковане, це неможливо робити. Тобто тут, безумовно, є корупційна потужна складова. Це треба розбиратися. Тут треба чітко розбиратись там, де є дії чиновників і державної служби, а де є приватний бізнес, з якими волохатими лапами туди війде державний регулятор, скажіть. Я дивлюсь сьогодні інформацію. Якщо ми говоримо про ринкові відносини. Нормандська четвірка засідала, домовилася не долучати США до переговорів, але домовилася про припинення вогню на Донбасі з 20 лютого. Та я, ви знаєте, в цих дат вже десятки чув. І от, пан Олександре, от... Пане Василю, пане Олександре, от сіли, домовилися, да, припинення вогню. Ну це ж має бути дорога на зустріч. Як можуть люди припинити чи щось зробити, якщо домовилися, да, а одна сторона просто плювати хотіла на ці домовленості? Прошу, будь ласка. Очевидно, я розумію, абсолютно поділяю вашу іронію, тому що таких домовленостей вже були там десятки, вони не виконувались, але це не значить, що ну не треба знову говорити. Якщо є хоч найменший шанс, і знову ж там, якщо ви не домовились, і Росія під це під, ну, там, підписалась, написала. Вже ж підписувалася. Ну, я не кажу, поставила підпис, а погодила. І знову вогонь не припиняється, теж в тому числі буде на заході європейців формулювати ви ставлення до Росії. Ви мене правильно зрозумієте, як політик, не ті, як громадянин, мене суто як громадянин. Я вже не знаю, що таке Росія погодилася, розумієте? Не тішимо себе ілюзіями, що там до 20-го буде. Я не можу зрозуміти. Очевидно, якесь затишчя може бути. Ні, пан Саш, я ж не зарічаюсь. І дай Бог, що було затишчя. Я просто не розумію логіки.
Погодилася, це значить погодилася. Ну це як я? Ти розумію, так? Ну, якщо я кажу, що це, наприклад, ми маємо справу, стіна, да, от є тут Київ, да, то це ж ми бачимо, правда. Чекайте, якщо це біло, це біло, чорне-чорне, правда. Історію з сербською країною. Там таких угод було, по-моєму, близько 60. Ну. Тобто їх ледь не що два тижні щось там укладало. Потім все це через три дні руйнувалося. Знову укладали через два тижні, правда? Тому, пане Василю, коли пан Лавров, тут він вже заявляє, ну він продовжує таке заявляти, що подекуди дійсно на голову не налазить з такою посадою, не знаю. Знову він заявив, що альтернатива діалогу Києва та ДНР-ЛНР відсутня. Тобто альтернативи діалогу немає. То, знову ж таки, от людина сидить, ну, ніби ж досвідчена, правда, міністр же закордонних справ, скільки ж років, да? Ну, от альтернатива діалогу, хто з ким має сідати? Президент з Захарченком має сісти? Ну, ми можемо по-різному ставитися до нашого президента, але він був легітимно обраний, це треба не забувати, правда? Насправді, все дуже просто. Росія хоче зробити схему, яку вона зробила, наприклад, в Придністрові і Молдові, коли фактично легітимізували лідерів Придністровської республіки і вивели на один рівень, і Молдова погодилась, фактично, зараз вони спілкуються майже на рівних. Те ж саме хочуть зробити росіяни. Просто якщо тільки хтось сяде отак от спілкуватися, ну, вже буде визнання, правда? Я ж власне про що і кажу. Але росіяни абсолютно от гнуть свою лінію, зрозуміло, що з нашого боку ніхто на такі речі не погоджується, але тим не менше, росіяни постійно говорять, вони хочуть і далі впихнути от оцю модель, яку вони вигадали для України, засунути цього троянського коня, потім зробити вигляд, що вони умили руки, зняли санкції і все прекрасно, а ви собі розбираєтесь. Зрозуміло, що ну, це самовбивчо. Бюджету утримати на це самовбивчо для України, не тільки для влади, ми там можемо говорити влада, не влада, для України просто. Тому зрозуміло, що при тверезому і холодному розумі ніхто на це не піде і ніхто не збирається йти. Ви вже вибачаєте, пане Ігорю, але знову до вас. Ну, є такі політики, ваші колеги по фракції політичній, да, парламентські, які, ну, зустрічаються з деякими фігурами, правда? Так от, минулого разу я так, коли ви були тут в студії, так побіжненько торкнувся, бо, очевидно, ця зустріч була, ну, там, пару днів тому, можливо, ще інформації стільки багато не було. Ну, добре, от була зустріч, правда? Ну, а вона щось принесла, якусь користь, да, от пані Савченко зустрічалась, да, з цією публікою. Ну, не знаю, ну, яка ж була мета, яка ж на виході щось було, чи просто так, пошуміли ЗМІ, як кажуть, да, пообговорювали і все. Ну, дивіться, може, на щастя, це бувша колега по фракції, тобто ну, ми її вже виключили. І, чесно кажучи, особливо вона не повідомляла нас про ці свої безумні плани. Але, ну, я вважаю, що, ну, Савченко, як дуже наївна людина, намагалася зробити собі політичний капітал на полонених. Так. І декілька разів, наскільки я знаю, вона принаймні пробувала виїхати туди. І так розумію, що один раз навіть десь вдалося зустрітися з цими терористами. Але чому, власне, вона це робить? Тому що за Мінським процесом давно вже це питання мусить бути вирішене. Президент обіцяв, президент запевняв, нема нічого. А родичі близькі плачуть. Весь час ходять до... Так що треба банку пікетувати, чи Кремль? Я ж не закликаю. Ні, в цьому питанні абсолютно в мене немає претензій до президента. Я думаю, що це навіть не його вина, скоріше за все. Але в будь-якому разі є політичний запит, є претензії оцеї частини ну, родичів, друзів і так далі, котрі дуже серйозно ставлять питання перед нашими представниками, там, зокрема, пані Ірина Геращенко, яка туди їздить. Вона весь час мусить вислуховувати оці претензії, оскільки саме в рамках Мінського процесу прописано, що мають люди. Тому Савченко, розуміючи, що немає ну, якоїсь єдиної державної стратегії, єдиного центру прийняття рішень в державі. Так ви ж пані Геращенко що ви не згадали? Ні, так, пані Геращенко не може бути єдиним центром. А скільки центрів є? Скільки центрів? Питання в тому, що СБУ займається окремо переговорами з терористами. Пан Тандіт нам регулярно коментує, яким чином в них іде обмін інформації в цьому питанні. Так само пані Геращенко окремо їздить. Так само адміністрація президента окремо зустрічається з родичами і запевняє, що от ми будемо зі своєї сторони робити пані все можливе. Пані Геращенко – представник у Мінській групі. Ми з єврооптимістами. А пані Савченко тоді вирішила це все акумулювати вона, в одній вона бачить, дивіться, а я тут можу зробити. Вона наївна людина. Вона думає, а я тут можу зробити, оскільки я сама візьмуся і це все на собі протягну. Ну, не вийшло. А я нагадаю, що ми з Олександром і членами МФО одного, міжфракційного об'єднання «Єврооптимісти», і ми виходили. І пропонували таке рішення, давайте всіх цих людей, урядовців,
зведемо в один центр, звичайно, щоб була стратегія, щоб не саме пані Геращенко від усіх відбувалася, тому що вона не має всіх повноважень, так само СБУ не має всіх міжнародних інструментів, щоб це звести і щоб не було там пані Надії можливості якось, ну знаєте, популізмом займатися. Може, тоді б не було б таких заяв там з боку деяких, пане Олександре, може, не було б тоді деяких заяв з боку деяких урядовців, що, мовляв, там все нормально і, як там було сказано, да, ефективне управління, да, Росії? Ні, ефективно, це... До речі, помилка перекладу, це помилка перекладу, ну, добре, добре, добре. Ефектів, це називається фактичне, фактичне, да, зрозуміло. Це з англійською. Пане Олександре, послухаємо глядача, бо людина чекає. Зараз ви все скажете. Прошу, будь ласка. Будь ласка, говоріть. Будь ласка, ми слухаємо вас. Алло. Звука нема. Перенаберіть, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Ну, так, такий центр. До паспорту повертаємося? Так? Ну, ну звичайно. Так, я скажу так, що Путін не просто зробив такий, ну, нікчемний хід у відповідь. Ну, це... Зрозуміло, що в нього ресурсів для адекватної відповіді, наприклад, Сполученим Штатам або Євросоюзу станом на сьогодні нема. Але чому він легалізував ці паспорти? Тому що йому треба фактично відірвати ще певний прошарок громадян, які озираються весь час на Київ. Коли цей документообіг визнається, менше українців в окупованій території будуть озиратися на окуповану територію. Ой, на українську територію. Це він просто хоче перевербувати ту частину, яка не довіряє окупаційній владі. І, по суті, зрозуміло, фішка про те, що будь-яка Крим, вона носиться в всіх націоналістичних колах Росії. Зрозуміло, пане Олександре, у нас з'явився зв'язок з глядачем. Прошу, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Запитання до шановних депутатів. Угу. Електронні декларації закон прийнятий, а механізму перевірки їх немає. І йде боротьба між юстицією, міністерством. І ну чому? Ви що, не знали, що нема механізму перевірки? Ну вже ж є. Він, давайте дамо можливість депутату. Пане Олександре, прошу. Ну, він дійсно він з'явився лише, якщо не помиляюсь, на минулому, на цьому тижні, так, коли нарешті НАЗК і Мін'юст дійшли згоди. Тут від депутатів якраз найменше залежало. Ми прийняли закон, а ті вже внутрішні інструкції, ми ж не можемо це все регулювати законом. Це дуже погано, що скільки, 2 місяці, найбільше. Втратили. Зараз на НАЗК звалиться чергова хвиля декларації, вона там вже буде там до 2 мільйонів. Але те, що, ну, я вважаю, що все, механізм є. Навіть без цього механізму, бачите, що там прокуратура і податкова навіть без механізму почала перевіряти тих, хто задекларував дуже великі там збереження, але вся його трудова біографія не показує, що він, що він податки сплатив менше, ніж якби він з тих грошей. І виникають запитання у прокуратури і Державної фіскальної служби. Я думаю, що сьогодні нам, ну, дуже важко, я чесно скажу, я навіть не уявляю, як перевірити всі. Тому що, але якщо є кричущі, які в око кидаються. У нас багато хто з депутатів, взагалі з декларантів, перепутав декларування готівки з нульовою декларацією. Він думав, а я зараз напишу, є вони, в мене немає, я напишу. Це про рівень депутатів свідчить, насправді. Щоб потім до мене питань не було. От і понаписували. А тепер доведеться відповідати. І тому... Ну, пане Василю, ви погоджуєтесь, що в принципі, ну я вам скажу відверто, мені вкрай цікаво. Може, я така цікава взагалі людина. Це да? Дуже оптимістично ви заявили, ні, що доведеться відповідати. Я зараз дивлюся, опа, там, в того там 3 мільйони доларів. Думаю, ух ти, йолки, да? Хто там прийшов, там 1,5 мільйона євро. Готівка все, все готівку дивлюсь, бо фірми так. І так відомо, які в нього. Да? Я дивлюсь готівка, думаю, ух ти ж, і так дивлюсь на нього, думаю, ух ти, да? Так це я, ух ти, я уявляю, як люди дивляться. Готові ж його. Правда? Ну, а зараз підуть чиновники і далі. Знаєте, як цікаво буде, правда? Ну, розумієте, депутату там він займався бізнесом, зараз зайшов, розумію, наприклад, в парламент. Ну, бізнесмен він був 20 років, а зараз там 3 роки в парламент. Ну, нічого. А чиновник, який 25 це років на державній службі, правда? Занадто, якби так, оптимістично і така лайт-версія у вас. По великому рахунку, і депутати, які там, умовно кажучи, 2-3 скликання, вони ці статки піднімали не за той час, коли вони там мали якусь невелику фірму десь. Ну, так. В Херсоні, умовно кажучи,
кажучи, ну, да. А в області якраз, десь, да, якраз за цей час, коли вони були народними депутатами. По великому рахунку, от я поділяю ці побоювання пана Олександра про те, що дуже важко перевірити зараз всіх. І по великому рахунку, якраз от, відчуття того, що буде відповідальність якась, буде потягнута відповідальність тими людьми, які заявили там по дурості, чи по нерозумінню, чи Бог зна по чому, навряд чи... Ну, вже, до речі, про питання... Називаються вже прізвища людей, які дійсно там серйозні суми податків не сплатили. Та, звичайно. Там, пан Шуфрич, там, пан Константіновський, ну те, що в ЗМІ гуляло. Ну, якщо там по 40, по 60, по 50 мільйонів не сплати, ну, давайте це, якось це, поясніть. Цим нехай займається відповідні органи. Ні, мене, розумію, от як експерта, от, є таке питання по відповідальності, так, запитання до пана Ігоря. Так. От він говорить про те, що Савченко якась така наївна людина. Наскільки ваша політична сила відчуває політичну відповідальність, чи потребу нести політичну відповідальність за те, що ви провели до парламенту наївну людину? От, зрозуміло, дуже коротко, і слухаємо глядача. Прошу, будь ласка, пане. Ну, ми відчуваємо політичну відповідальність. Ми, знаєте, як довго зараз, чого тримали? Тому що ми сподівалися, що вона як з нами почне спілкуватися, якось дослухатися. Ага. Ну, виявилося, що виявилося, так. Ні, зрозуміло, пане. Слухайте, нас глядач, зараз секунду. Самопомочі, наприклад, коли виявили депутата, який, ну, нечесний, вони не те, що спекали з фракції. Позбавили мандата, так що... Зрозуміло. Слухаємо вас уважно. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Хочу вам задати такий вопрос для всіх абсолютно. Значить, закон Савченко. Значить, був юридичний комітет, своє слово сказав. Порубій підписав, президент підписав. А Савченко как бы остается крайне. Как если, допустим, закон о, когда 55 лет женщинам на пенсию, так наложили вето. Закон о автомобилях, которые привозятся бэушные за границы, наложил вето. Так тут вроде никто. Ответьте, пожалуйста, мне на вот это. Очень мы разумели, пан Александра, я, прошу, я возьму на себе ответственность сказать, знаете, мені сьогодні Фейсбук нагадав, там є така функція, що в цей день ви робили 2-3 роки тому. Так, от мені нагадали, що рік тому, все рік тому був флешмоб, і я був сфотографований з такою, значить, табличкою Фрісавченко. Так. Тобто рік тому я абсолютно щиро, усвідомлено, і не лише в Україні, а й на всіх міжнародних там контактах, де я був, я добивався звільнення нашого громадянина. Я не жалкую за той момент, те, що було потім, це особиста, як би там, я б навіть сказав, десь трагедія самої Савченко. Не знаю, наївна вона, чи хтось веде, це таке питання. Людина, ну це в нас в Україні, взагалі змагає... Наївна, чи хтось веде, ну, це, як говорять, ну, в Одесі, дивлячі різниці. Дивіться, в Україні є, знаєте, чемпіонат по втраті довіри, да, то Савченко був беззаперечний чемпіон, топ номер один, ну, менш ніж за півроку просто. Тому що мандат для неї був, да, механізмом тому, визволення її. Ні, я до чого веду. Коли приймався цей закон, абсолютно не, ну, закон складний, неправильний, але, ну, це багато в чому була політична необхідність. Угу, угу. Так треба його відміняти. Але треба теж думати, в наших, реально сьогодні в нас ті, хто перебувають роками в СІЗО, а в СІЗО, я якраз коли приймався закон, тоді ще Гройсман був, і Луценко був в парламенті, Ігор, не Ігор, а Юрій Віталійович, так. Ми сиділи поруч, і він мені розказував, що таке в СІЗО, як це неможливо, і люди, які там перебувають, це правда. Тому те, як ми прийняли, треба скасовувати, але робити все, щоб людей роками суди не розглядали, а вони гнили в СІЗО, це гірше. Тобто потрібно з цим щось робити. Зрозуміло, ваша реакція і слухаємо глядача. Дійсно, ну правильно, ініціатива одна, а потім же ж йде цілий етап, є голосування, Савченко, є підписання, коли правда? Коли приймався цей законопроект, Савченко ще сиділа в російській тюрмі. Так. Співавтором був Ємець і ще один депутат з БПП, тому правильно б називати можна було б там законопроект Ємця, наприклад. Да, натомість сказали Савченко. Ну, це не об'єктивно, чесно кажучи. Але закон, я теж за нього голосував. Я теж за нього голосував, стикнікувань. Я сам був в СІЗО, особисто знаходився за оцим вот. Так. А друге, потім ходив досліджував Лук'янівське СІЗО. Ну, це неможливо там знаходитися. Тюрма краще.
Тому, що стосується законопроекту, дійсно, я вніс потім зразу поправки в нього. Практично там декілька місяців пройшло, ми внесли з рекомендаціями прокурорів. Парламент нас не підтримав. Стільки всі кричали, такий поганий законопроект, і немає голосів. Панове, у нас дуже мало часу залишається. З вас і продовжу, пане Ігорю. Буквально от сьогодні вже в центрі столиці можна бачити вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Три роки тому спалахнув Майдан, от ці всі події. Ви так само хлюбнули, як в народі кажуть, ой-ой-ой, чого. Ну, я таке запитання сформулюю абсолютно, так би мовити, справедливе і логічне. Так коли ж уже ж будуть винні, то визначені чітко, максимально їх більше визначено буде, а не якісь там окремі. І це теж добре, що не фігурують вже прізвища, але їх очевидно мало. Ну, якась відповідальність вже, от як ви, да? Як ви показали, отак, да? Так от давайте так от відповідальністю і зафіксуємо, правда? Прошу, будь ласка. Дивіться, я думаю, що як тільки поставлять адекватних керівників Генеральної прокуратури, так. Зараз не кажу, що Луценко неправильний, я кажу, що багато там речей за інерцію робляться неправильно, і Луценко певним чином там політично затиснений. Він, наприклад, не може там взяти і звільнити ту людину, яка три роки цим займається. Угу. Отак от просто взяти і звільнити. Але я думаю, що це рішення назріває. Як тільки буде політична воля взагалі в державі, тобто на найвищому рівні, котре може построїти суди, котре може построїти вертикаль прокуратури і котре може вплинути на вертикаль поліції, котре системно чинить спротив розслідування. А не здається вам, що час він іде, і чим більше часу від певних подій відходить, тим же ж набагато складніше з'ясовувати ці всі деталі. Так, безумовно, чим далі, тим важче. Правда. Але ну зараз вжиті певні заходи, щоб ну архіви певних даних, там мобільних операторів, там і банківські розрахунки, що вони все-таки зберігалися. Тобто у нас ще, грубо кажучи, там є десь рік, півтора, самий максимум. Зрозуміло, пане Володимире. Коли от? Рік-півтора чи як, на вашу думку? Зараз почалася вже останній етап реформи судової гілки влади. Бо Ігор так сказав, підпорядкувати суди. Насправді завершення відбувається формування Верховного суду, і по суті судова вертикаль буде готова вже ну, відпрацьовувати перед народом всі борги за 25 років, між іншим. Це перше. Друге. Зрозуміло, що є і потрібна воля політичного класу, бо ні про яке обрання нової чи нової Верховної Ради чи нового президента без хоча б часткового завершення слідства і початку судових процесів або навіть осудження. Суспільство вимагає осудження. Мови не може бути. Тобто це дуже важливий фактор для, скажімо так, нового етапу розвитку країни. Зрозуміло, пане Василю, прошу, будь ласка. Досить неефективна система у нас, і Генеральна прокуратура, і судова система. І немає зараз підстав, попри те, що реформується. От зараз немає впевненості в тому, що більшість цих справ буде доведена до логічного завершення, на превеликий жаль. Угу. І ми пам'ятаємо і справу Гонгадзе, де знайшли якби виконавців. Немає замовника, можна говорити ще по багатьох. Так. Можна говорити по багатьох справах. На превеликий жаль, ця вся система, вона наскрізь прогнила. І її, очевидно, там можна там шикувати, можна будувати, можна, але це, на превеликий жаль, процес навіть не одного року. Ми бачимо шалений спротив, ми бачимо шалені ресурси, які є в цих людей, які впираються всіма фібрами душі для того, щоб залишитися, для того, щоб вийти в нові структури, для того, щоб контролювати цю систему, тому якраз тут і мусили бути і зусилля і Верховної Ради, і виконавчої влади, оскільки всі зацікавлені, мені здається, політики, які зараз є актуальні в Україні, вони зацікавлені в тому, щоб поставити це розслідування крапку, да, поставити певну крапку. Пане Олександре, прошу. Погоджуюсь. Знаєте, я сьогодні бачу все-таки політичну волю Генеральної прокуратури на розслідування цих справ. Багато і було втрачено і часу, і там доказів, і ведеться, але, по-перше, мало ж просто там назвати, потрібно дати належну судову базу, щоб потім ми не програвали суди європейські справ людини. Це раз. По-друге, знову ж впирається в суди. Ми бачили цих беркутівців, яких випускали під заставу, вони потім зникали.
Ми бачимо, як гальмуються розгляди справ. Тобто, ну там є надія на судову реформу. Ми для того і робили, да? Але ну я думаю, що аж так за один день ми суди не поміняємо. Тому всім нам хочеться, щоб це було і було якнайшвидше. Ну і за один день ми поміняємо. Це, років 5-10? Ні. Нема 5 років. Я думаю, якщо ця судова реформа, зараз показово йдуть тести сьогодні Верховний суд, потім піде перетестація всіх без виключно суддів. І ми сьогодні побачимо, як діючі судді провалюють тести, набирають навіть половини правильних відповідей. Вони щодня виносять... От вам фаховий рівень, правда? Вони щодня виносять ухвали іменем України. І там цілий родинний прокурорсько-суддівський клан. Взагалі ця реформа у нас там розрахована і завершення там на 2 роки розтягнута вона до повного, але я думаю, ну, перший етап набагато швидше. У нас 1,5 хвилини до закінчення. Два речення буквально. Дочасні вибори восени будуть? Скоріше ні. Ні, немає, скажімо так, нових політичних гравців, які б справді оновили політичну систему. За наявних передумов, які є зараз, їх не буде. Якщо щось буде, щось інше. Дивіться, для дочасних виборів треба правові і політичні підстави. Якщо будуть політичні праві, ну можна знайти. Але сьогодні в парламенті дочасних виборів ну, хочуть чоловік 40-50 максимум. Є певний запит в суспільстві до соціології, але повірте, кожен парламент на 2-3 році своєї каденції, я спеціально подивився, мав там ну, 40-50% хотіли перевиборів. Зрозуміло. Не люблять нас парламент, панове, треба з цим щось так робити. Отож, дякую вам за цікаву бесіду, за участь в нашій передачі. Народний депутат України, фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Ігор Луценко, Олександр Черненко, народний депутат України, фракція партії БПП Володимир Цибулько, політичний експерт, та Василь Яблонський, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, були нашими гостями. В передачі «Столиця. Підсумки» для вас працював ведучий Сергій Дойко. Від понеділка для вас буде працювати мій колега Влад Красніцький. Ми зустрінемося з вами через тиждень. Будьте з нами, з телеканалом «Київ», з програмою «Столиця». Всього вам найкращого і щастинам усім.